комплексно до предишнього опалювального сезону область готова на 90% в середньому. 90% – це житловий фонд, підготовка навчальних дошкільних закладів і закладів охорони здоров'я – близько 96%. Тобто завершуються ті планові роботи, які тривають, які були заплановані і наразі триває їх завершення. Дорожньо-мостовому господарстві роботи виконані на 91% від плану, проведено капітальний ремонт 472 метрів квадратних міських вулиць та доріг, підготовлена техніка, яка буде залучена до прибирання. Також завершується підготовка водопровідного каналізаційного господарства, координаційна рада з керівниками саме цих підприємств, яка тільки що завершилася перед початком цього брифінгу також. Проблемними питаннями залишаються, які перебувають на контролі координаційної ради, на контролі керівництва області. Це проблеми з теплопостачанням 109-го мікрорайону міста Полтава і 9 житлових будинків в місті Карлівка. По Карлівці фактично ситуація відпрацьована, тобто наразі є домовленість між обласним комунальним підприємством «Полтава Теплоенерго» та комунальним підприємством «Карлівка Новатор» щодо підготовки до опалювального сезону трьох теплогенераторних, які обслуговують 9 будинків в місті. Фактично по Карлівці процеси підготовки вони були заблоковані через те, що міська влада не змогла виділити кошти через там, політичну ситуацію або з якихось інших причин, не змогли виділити кошти і належним чином підготуватися. Та наразі ми тут ця ситуація підлягає вирішенню саме тим, що залучається підприємство інше, яке підготує до опалення і відповідно зможе забезпечити, ми зможемо забезпечити надання послуги теплопостачання до мешканців цих житлових будинків. Ситуація з 109-м мікрорайоном перебуває на постійному контролі голови облдержадміністрації. Це питання, як ви знаєте, це питання було піднято безпосередньо обласною державною адміністрацією і було поставлено, да, тому що місто і безпосередньо це відповідальність і зона відповідальності міської влади міста Полтава щодо забезпечення постачання теплоносія до мешканців 109-го мікрорайону міста не виконувало необхідні дії щодо підготовки до опалення цього мікрорайону. Після виїзних нарад, після декількох координаційних нарад, після спільних нарад обласної державної адміністрації, Полтавської міської ради, представники обласної, Полтавської обласної ради, також Міністерства регіонального розвитку, було, ми наразі вже спостерігаємо зрушення в цьому процесі. Тобто на сьогодні відзвітували, що представники Полтавської міської ради і керівник підприємства ТОВ «Полтавтепло» перебувають зараз там біля котельні, монтується котел, тобто на місце він встановлюється, де в подальшому буде змонтовано вже обв'язка необхідна там щодо насосів і необхідних там труб і для того, щоб він міг функціонувати. Я гадаю, що інформації більше, ніж фактично достатньо.